У Сполучених Штатах обіцяють зняти четверту частину культової матриці. До своїх ролей повернуться зірки оригінальної трилогії. Кіану Рів знову примірює шкіряний плащ Нео, а Керін Енн Мосс стане Трініті. Чи буде у фільмі Лоуренс Фішберн, Моріус, іще невідомо. Режисерами стрічки стануть колишні брати, а тепер сестри Вачовські. Знімання обіцяють розпочати 2020 року.